Ось така помилка. Стеночний тормоз, ошибка. Прикарпункован. Нет, ну что? Включаем драйв. Пытаемся ехать. Колеса сзади не крутятся, а спереди крутятся. Короче, заклинил суппорт вот этот. Треба профілактика. Так, ще раз. На паркінг не стає, а причина цьому ось це все. Тут вода, скоріш за все. Зараз все це треба помити, почистити, розібрати, зробити профілактику, і воно повинно, цей мотор повинен запрацювати. Ось. Тому що купа бруду, грязюки після морозів і каші на дорогах. Так от, ось ці штуки виходять з ладу.